Півсотні бойових зіткнень по всій лінії фронту. Найтяжчі бої на сході. Там росіяни активізувалися одразу на декількох напрямках, тільки біля Куп'янська. 10 спроб прорвати позиції наших сил оборони. Тиснуть окупанти і в районі Лиману та Макіївки, не припиняють атакувати на Авдіївському напрямку. За минулу добу ворог штурмував там 15 разів. На Запоріжжі росіяни намагаються повернути втрачені позиції. Атакують неподалік Вербового та Роботинного. Український наступ триває біля Бахмуту, південніше міста. І детальніше про ситуацію на Східному фронті розпитає нашого гостя. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Ілля. Слава Україні! Вітаю в студії, героям слава! Отже, чекаємо від вас новин, що відбувається нині на Східному фронті, де загострюється ситуація, де, навпаки, можливо, ворог відступає. В смузі східного групування військ зараз тривають інтенсивні напружені бойові дії. Противник продовжує тиснути та зосереджувати свої зусилля на Лиманському та Куп'янському напрямках. Зокрема, за минулу добу 17 атак противника було відбито, 10 в районі Куп'янська та ще 7 поблизу Лиману. Противник продовжує застосовувати свої реактивні системи залпового вогню, ствольні системи, також танки, важку броньовану техніку, серед яких БМП, БТР та інші зразки техніки. Також не припиняє і завдавати своїх авіаційних ударів, використовуючи Су-35, Су-25, а також армійську авіацію, гелікоптери К-52. Під час бойових зіткнень з ворогом нам вдалося знищити 165 окупантів на цьому напрямку та ліквідувати ряд їхньої техніки, серед яких 7 зразків – це озброєння та військова техніка, а саме 2 БТР-80 та 1 МТЛБ та ще 3 міномети – один 120-го калібру та 2 82-го. Також вдалося вразити один пікап та знищити одне укриття ворога. Противник продовжує тиснути в районі Макіївки, Сіньківки, Іванівки, Серебрянськ, лісництва, також поблизу Торського. Ворог все ще не припиняє використовувати свої штурмові загони «Шторм-Зет», також різні підрозділи мотострілецькі та танкові. Зокрема, найбільше використовує підрозділи 20-ї, 6-ї армії та також 1-ї танкової армії з намаганням прорвати нашу оборону. Проте захисники тримають стрій та мужньо відбивають атаки, завдаючи йому максимальних втрат. От ви якраз перерахували нам їхні підрозділи, які формуються угруповання ворожі, і тоді перейдемо до обговорення їхнього якісного складу. От напередодні, оцінюючи ситуацію на фронті, Джон Кірбі повідомив, що російські війська, схоже, використовують таку тактику живої хвилі, кидаючи маси погано навчених та екіпірованих солдатів для спроб просунутися вперед. А як це відображається на їхній тактиці? Ну, звичайно, що ворог продовжує застосовувати свої такі підрозділи, як «Шторм-Зет», намагається роздробити їх з метою, аби ускладнити їх знищення нашими артилерійськими підрозділами та розрахунками безпілотних літальних апаратів. Зокрема, намагається штурмувати також і вночі під погані погодні умови, роздроблює різні свої підрозділи та проводить наступальні дії. Також застосовує активно свою артилерію, працює по нашим позиціям з крайніх максимально граничних дистанцій, аби убезпечити свої артилерійські системи від влучань наших контрбатарейних підрозділів та також виявлення та нанесення вогневих ударів FPV-дронами. Зараз він зосереджує також великі масиви своєї бронетехніки, серед яких БТР, різні машини дозорного типу, типу «Тигри», та застосовує свої танки. Переважно це танки Т-72, проте поряд з ними також відслідковуються і зразки більш новітні, це Т-90, які все одно дуже добре палають при влучанні наших протитанкових засобів, це «Стугна», «Джевелін» та інші. Ворог, понісши великі втрати, продовжує відновлення і з часом знову вдається до наступальних дій. От ви теж перераховуєте оцю всю техніку, а аналітики Інституту вивчення війни говорять, що росіяни от під час атак застосовують все більше бронетехніки, ніж у попередніх атаках. На що це вказує? Вони підтягують свої сили звідки, з яких напрямів і яка ціль?
Переважно це сили, які були закумульовані протягом довгого часу. Противник зосередив там досить потужне угруповання. Це і різні 25-та армія, вже відома, яка стоїть поблизу Кремінної, та інші мотострілецькі бригади, парашутно-десантні бригади, які він закумулював тут протягом довгого часу. Проте їх підготовка залишається на досить невисокому рівні. Противник зішкребав ці резерви, можна так навіть сказати, протягом останнього року десь, і зараз він починає їх застосовувати. Однак переважна більшість цих воїнів в лапках, вони не мають належного бойового досвіду, підготовки, і про що свідчить навіть і перехоплення з радіопереговорів, що навіть військові, які вже російські окупанти, які протягом довгого часу стоять на цьому напрямку, вони самі зазначають, що мотивація та стан навченість цих сил, вона залишається на невисокому рівні. Ворог намагається атакувати нас на Куп'янському напрямку з метою оточити його та вийти на рубіж річки Оскіл та пробити собі сухопутну компоненту до населеного пункту Борова, проте безуспішно намагається штурмувати наші також мінно-інженерні, вибухові загородження, перевіряти на якість, несе великі втрати та зазнавши втрат, відходить назад. А на яких напрямках, якщо можна про це говорити, звісно, нашим військам вдається просуватися? Звичайно, що це південь Бахмуту, там ми продовжуємо наступальні свої дії, продовжуємо завдавати ворогу досить значних, суттєвих, відчутних втрат. Ворог продовжує застосовувати там, звичайно, свої артилерійські системи, 608 обстрілів він завдав з різних типів озброєння, це включно із танками, з мінометами та з різного виду гранатометами, ПЗРК. Окрім цього, тричі застосовував свою авіацію і втратив знищеними та пораненими 222 окупанти. Один здався в полон. Ми ліквідували там один танк, 3 МТЛБ, також 2 САУ «Гвоздика». Вдалося нанести вогневого ураження по одній системі залпового вогню БМ-21 «Град», та також ліквідувати 4 гармати Д-30. Ще 4 гармати невстановленого типу зазнали вогневого ураження від наших захисників. Окрім цього, було виявлено нашими підрозділами пункт управління безпілотними літальними апаратами. Зараз це залишається однією з найнадокучливіших тем на цій ділянці фронту. Звичайно, що обезголовивши пункт управління, вдалося вплинути тимчасово на застосування цього типу озброєння на цій ділянці фронту. Окрім того, було виявлено та знищено одне КСП, командно-спостережний пункт роти на цьому напрямку, завдано йому нищівної руйнації і знищено досить багато особового складу противника. Ворог застосовує тут FPV-дрони. 10 таких дронів було знищено нашими підрозділами ПЗРК та РЕБУ зенітно-ракетних військ. Також застосовує різного типу цивільні дрони. Це такі як суперками, які призначені для геодезії та нанесення обстановки на карту з метою розвідувальних цілей та збору інформації про наші війська. Та застосовує дрони типу DJI. Окрім того, звичайно, що продовжуємо рухатися поблизу Андріївки, продовжуємо закріплятися на досягнених рубежах та не даємо ворогу відбивати свої раніше втрачені положення і змушуємо його перебувати в глухій обороні. Пане Ілля, я вам дуже дякую за таку змістовну, як завжди, таку фактажів, стільки інформацію, і за те, що доєдналися до нас, і за вашу службу. Це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ.